У Сполучених Штатах бракує сезонної робочої сили. Безліч приватних підприємств по всій країні, від готелів до крабових ферм, потерпають через нові міграційні обмеження адміністрації Трампа, які стосуються візи H2B. Білий Дім закликає бізнесменів замість сезонних робітників-іноземців, серед яких нерідко трапляються і українці, брати на роботу американців. Однак ті за порівняно малі гроші не хочуть важко працювати. З нами на зв'язку кореспондент «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко з Вашингтону. Юлі, доброго вечора тобі. Невже це дійсно настільки велика проблема для країни? Оксана, насправді все це вилилося у загальну національну проблему. Найяскравіший приклад – це крабовий бізнес Мериленду, візитівка штату. Половина компаній взагалі просто не відкрилася через нестачу робітників. Але також сезонної робочої сили не вистачає на ландшафтних роботах у Колорадо і в туристичному бізнесі Мейну. Експерти кажуть, що імміграційна політика чинної адміністрації, яка покликана захистити американських виробників, призводить до справжньої кризи робочої сили. Що сталося? Змінилася процедура наймання на роботу сезонних працівників іноземців, які прибувають до країни за спеціальною візою H2B. Раніше бізнеси на початку року подавали заявки, скількох робітників потребують. Хто перший подав, той і виграв. Відповідно до квоти Конгресу, на рік таку візу до США могли отримати приблизно 60 тисяч людей. Однак цю квоту впродовж року постійно збільшували на потребу бізнесменів. Нині ж компанії подають заявки, а надсилають робітників їм за лотереєю. За задумом, це має мотивувати компанії наймати американців, якщо вони не виграли в лотерею. Бізнесмени вважають таку практику фактично нелогічною. Бо, по-перше, будувати бізнес на лотереї нереально, а по-друге, сезонні працівники найчастіше їдуть лише на заробітки і не намагаються залишитися у США. Це як рулетка. Але ми не можемо вести бізнес, в якому від рулетки залежить, отримуємо ми працівників чи ні. У нас є проблеми з імміграцією. Багато питань не вирішені. Але коли ми говоримо про візу H2B, на мій погляд, вона жодним чином не стосується теми імміграції. Це робоча віза. Ці люди цінують той факт, що можуть приїхати до Сполучених Штатів, попрацювати тут і повернутися додому. Оксано, багато бізнесів, які не виграли в лотерею, цього року не змогли просто відкритися або відкрилися, але з запізненням. Головна проблема – американці не хочуть іти на сезонну важку працю. Рівень безробіття по країні дуже низький, а попит на некваліфіковану роботу високий. І американці, навіть якщо і готові працювати за $15 на годину, обирають загортати сендвічі у прохолодному приміщенні краще, ніж, до прикладу, копати клумби на спеці. Менеджмент одного з готелів у Сіетлі розповідає, не змогли відкрити нову локацію, бо ніхто з американців просто не хотів подаватися на роботу покоївки. Експерти пропонують бізнесменам збільшувати зарплатню, але ті кажуть, не виживуть на ринку, тому сезонні робітники-іноземці – це їхній порятунок. Америка ж для самих працівників – це чудова нагода за сезон заробити гроші, яких стане на решту року вдома. У нас є можливість працювати тут і підтримувати свою родину вдома, допомагати дітям, підтримувати батьків. У нас є робота і ми вдячні за це. Я не уявляю, що б ми робили, що б весь наш регіон робив без них. Я навіть не знаю, як описати їхній внесок. Завдяки ним усе рухається. Оксана, під тиском бізнесу Конгрес таки збільшив цьогорічні квоти трошечки на 15 тисяч людей. Так чи інак, навіть курорт родини Трампів Мар-а-Лаго покладається на працівників-іноземців, які приїжджають за візами H2B.